Дорогі брати та сестри, сьогодні є чудовий день. День весілля брата Івана Хрипти і сестри Суламії Василевич. Обіцяю тобі, кохана моя, бути підтримкою, опорою в час щастя і в час смутку. Пройти з тобою це життя і збудувати справжню християнську сім'ю. Ваня, я тобі обіцяю в першу чергу поважати тебе, любити тебе і прожити це життя до старості і народжати з тобою діточок. Ми читаємо у священному писанні, що любов – це є не що інше, як прояв Господа, тому що Господь є любов. І написано у священному писанні, що чоловіки повинні любити своїх жінок як свої тіла. Отак, як себе любиш, так маєш любити жінку. Також і ви, жінки, будьте покірні своїм чоловікам. Благословляю тебе сьогодні ім'ям Господнім бути мудрою, добродійною жінкою, бути прикрасою для свого чоловіка, бути такою жінкою, щоб через тебе твого чоловіка поважали. Будуйте своє щастя для себе перед Господом, так, як ви хочете його, якими ви хочете бути. Дорогі брати та сестри, сьогодні я хотів би ще раз для вас оголосити, це нова сім'я, яка народилась з благословення Господнього Іван і Соломія Хрипта. Іван, це дружина твоя, ти можеш її вже навіть поцілувати. Зустрічаємо наших неймовірних мовчат. Соломія та Іван, просимо. Всі ми розуміємо, що ви сьогодні безмежно щасливі і палко кохаєте один одного. І ми бажаємо, щоб це кохання, яке сьогодні ви переживаєте в своєму серці, воно днями не згасало, а зростало. Щоб ви були щасливими, щоб ви мали діток, здорових діток, це дуже важливо. Бажаю хороших, довгих, щасливих років. Любіть один одного, поважайте один одного і живіть один для одного. І хай Бог миру буде з вами. Hey.